Вітання усім. Триває ефір на радіо НВ. Мене звати Євгенія Гончарук. І далі будемо говорити про ситуацію в українському небі, а також у ворожому небі, тому що сили оборони успішно працюють по ворожих об'єктах на території противника, і це теж вартує нашої уваги. Ну а розпочнемо з привітання з нашим першим співрозмовником Анатолій Храпчинський, директор з розвитку оборонного підприємства, офіцер повітряних сил у резерві. Мої вітання, пане Анатолію. Вітаю. Дозволю собі почати з інформації про те, що в ніч на 26 липня росіяни запускали по Україні балістичні ракети, загалом 7, зокрема «Іскандер-М», одну керовану авіаракету та 136 ударних дронів різних типів. Серед них є імітатори, звісно. Сили протиповітряної оборони знешкодили 110 ворожих цілей, зокрема 5 балістичних ракет. І ось цю ракету Х-59 або 69. І відтак хочу вас запитати про те, як ви зараз оцінюєте співвідношення ракет і дронів, які застосовує ворог, і подекуди взагалі ми маємо атаки, в ході яких ворог застосовує лише ракети, і, зокрема, це часто «Іскандер-М» або С-400. Давайте почнемо з того, що ворог активно почав застосовувати С-400 по Києву. Це дозволяє йому суттєво здешевити принцип повітряного нападу і при цьому використовувати засіб, який по профілю відповідає балістичній ракеті. Тобто перехоплення таких ракет відбувається лише системами Петріот, ракетами ПАК-3 МСА. І відповідно треба казати про те, що ворог зараз практично що 3 дня або через 3 дня або на третю ніч застосовує балістичні ракети, точкові удари в основному по Києву відбуваються, і це таке поетапне виснаження і перевірка наявності ракет протидії до Петріотів. Відповідно, треба казати про те, що ми бачимо, що ворог застосовує шахеди не в такій кількості, але здебільшого по прифронтовій прикордонній зоні. Знов таки продовжуються удари з боку Російської Федерації по прикордонній, по прифронтовій зоні за рахунок застосування ракет С-300, модернізованих ракет, що суттєво навантажує наші спроможності щодо протидії. Тому, відповідно, я би казав про те, що ворог, можливо, готується до масованих обстрілів, але при цьому поки що намагається виснажити наші ресурси за рахунок ударів здебільшого балістикою і, відповідно, від своїх задач запускає або велику кількість для того, щоб навантажити нашу протиповітряну оборону, або все ж таки меншу кількість. Знов-таки треба казати про те, що за останній час суттєво російська балістика була модернізована. Якщо ми кажемо про «Іскандер-М», то давайте пригадаємо, що ця ракета в принципі створювалася на базі міжконтинентальної балістичної ракети, яка передбачала прорив будь-яких систем протиракетного захисту. Там є і різноманітні ловушки, тобто приманки, або, наприклад, навпаки, елементи, які створюють на засобах радіолокації завади. Відповідно, треба казати про те, що ворог і далі вдосконалює цю ракету, але вже у нього з'явилась можливість вдосконалювати її під західними засобами протиповітряної оборони, тобто в режимах реальних бойових дій, тому що до цієї війни у нього такого досвіду не було. У мене є відчуття певного дежавю. Єдине, що ми зараз говоримо про Київ, на які летять С-400. Це насправді ж ракети протиповітряної оборони за своєю суттю. І раніше жителі Харкова, наприклад, тобто населені пункти, які ближче до російського кордону, вони зазнавали переважно таких атак. По Києву це не було частим явищем. Чи можна спробувати пояснити, чому ворог почав вдаватись до цього? Очевидно, мені так думається, він ближче може підтягувати відповідні засоби. Ми говоримо там про Брянську, Курську область, про це теж говорять в повітряних силах. І виходить, що чи то вони почуваються безпечними, чи просто вирішили, що вони будуть в такий спосіб тероризувати, зокрема, столицю. Давайте ми почнемо з того, що якщо казати про точки пуску цих ракетів, так, відповідно, вони близько до кордонів України. У випадку з системами ракет на кшталт С-400, то вони взагалі майже дуже близько наближаються до кордонів України, тому що оперативний радіус даної ракети всього 250 кілометрів. Відповідно, їм потрібно знаходитися в такій точці, щоб до центру Києва було 250 кілометрів при застосуванні по Києву. Стосовно іскандерів і інших елементів, там більше можливості, але знов-таки в обох випадках треба зрозуміти, що загальний час на запуск ракети, навіть з урахуванням маршу,
це близько 10-15 хвилин. Тобто вони 10-15 хвилин виїхали, відстрілялись і відповідно вже вийшли з можливої зони нашого ураження. Чому С-400? С-400 суттєво дешевше за Іскандери. Якщо ми кажемо про, наприклад, про ринкову вартість таких ракет, то С-400 коштує близько $300 000. А водночас треба казати про собівартість російського Іскандеру, який в принципі оцінюють по деяким характеристикам до $3 мільйонів. Я же оцінюю його по вартості, скільки це для росіян виходить, це близько $700-800 тисяч. Відповідно, треба розуміти, що коли ворог застосовує ракети С-400, які вони виготовляють по 40 одиниць на місяць, вони собі можуть це дозволити за рахунок того, що збільшується, тобто зменшується фінансове навантаження. Відповідно, треба казати про те, що ворог почав застосовувати С-400, тому що ця ракета дозволяє працювати на глибину 250 кілометрів. Тому що С-300, які ви зауважили, використовувалися по Харкову або при фронтовій прикордонній зоні, це всього 120 кілометрів радіус дії. Відповідно, треба казати про те, що насправді для того, щоб оперативно вирішувати такі питання, нам потрібна якісна розвідка і умовних 15-20 хвилин для враження позицій пускових. Для цього нам потрібно мати які засоби, відповідно ті, які можуть бути використані з реактивною тягою на швидкостях понад 800 км на годину. Тобто ми кажемо про такі системи, ударні системи, як Storm Shadow, JASMS ракети. От у нас там американці планують нам передати оновлену ракету AGM-188, яка є модернізацією, меншою копією JASMS-158. Тому, відповідно, треба казати про те, що нам потрібно швидкі оперативні дані, засоби знищення, які знаходяться на чергуванні, і відповідно відпрацювання, тому що будь-який навіть наш middle strike дрон не долетить. Для того, щоб виконати йому таку задачу, вам потрібно 25 хвилин долетити. Поки він долетить, то вже позиція звертається і відповідно виходить з бойових рубежів. Можна їх шукати безпосередньо на місцях базування, тобто ми кажемо про якісь аеродроми, які склади. Ми це робили. У нас є випадки, коли знищували спускові установки для Іскандеру. Але водночас треба казати про оперативні можливості, коли у нас умовно дрон-розвідник знаходиться в повітрі або надаються супутникові розвідувальні дані. Ми чітко отримуємо координату, і від отримання координати до застосування ракети час усього 5 хвилин. Тоді ми зможемо насправді вибивати пускові установки. Але станом на зараз ми можемо говорити, що принаймні для столиці це певна нова реальність, яка може бути з нами тривалий час. Що або ми маємо вже таку реальність, що ми чуємо вибухи паралельно з оповіщеннями про повітряну тривогу, або що між оголошеннями тривоги проходить на жаль, або влучання, або звуків збиття буквально кілька хвилин. Знову таки, давайте повернемось до того, що балістика за останній час активно використовується по Київщині, по столиці. Відповідно, ворог намагається максимально тиснути на суспільство за рахунок таких ударів по цивільному населенню. І відповідно нам треба готуватися, і доволі правильно роблять деякі кияни, які вже просто йдуть на ніч в метро, тому що давайте ж таки оцінимо степень ризику, тому що якщо ми кажемо про пряме влучання, від прямого влучання мало що врятує. Зрозуміло, що одне питання, коли влітає Іскандер з великою кількістю корисного навантаження, інше питання, коли влітає з 400 зі 180 кілограмів. Але знов таки треба казати про те, що в будь-якому випадку ці дві ракети несуть суттєві страшні наслідки при прямому влучанні. Знов таки треба казати про те, що ми працюємо в режимі системи протиповітряної оборони, не в режимі системи протиракетного захисту, коли ми кінетично знищуємо на великих висотах, відповідно, наслідки від падіння уламків мали. Коли ми збиваємо в режимі hit to kill, тобто кінетичного знищення на висоті 2 кілометрів, все одно ці уламки падають десь і призводять до займання, вибухів і так далі. Тому головна задача киян – це знаходитися в безпеці, намагатися шукати можливий швидкий час для того, щоб
бути, хоч принаймні хоча б за двома стінами, якщо ми кажемо про випадок розльоту шрапнелі. Тому що давайте заважимо, за останній час ворог активно використовує «Іскандер» з уламковими елементами і з підривом над землею, тобто для того, щоб саме завдати якомога більше шкоди цивільному населенню. Чи є наразі розуміння, чому, коли ми дивимося на номенклатуру цього озброєння, яке ворог запускає по Україні, ми менше зараз бачимо кінжали, але натомість, наприклад, є циркони, бо кінжали, і, наприклад, ми розуміємо, що носіями цих ракет, наприклад, є міги, і ми там часто моніторимо, і, наприклад, спокійні, що якщо вилетів міг, то у нас є там певна більша кількість часу, аби переміститись в укриття. Почнемо з того, що ворог наростив спроможності щодо випуску таких ракет, як «Іскандер», і це насправді оперативна ракета, яка надає швидкий і час на завантаження, координат цілі і відповідне відпрацювання, на відміну від будь-яких інших засобів повітряного нападу, тому що для зльоту Міг-31 потрібен час, це 15-20 хвилин, відповідно, зрозуміло, що кінжал там долітає за лічені хвилини, але в будь-якому випадку ми принаймні розуміємо, що зараз можливий напад з боку таких засобів повітряного нападу. Водночас треба казати, коли ми бачимо, що злітає стратегічна авіація, там плюс крилаті ракети, які курсують зі швидкістю там до 800 км на годину, відповідно, ми теж можемо розрахувати приблизний час, де вони будуть знаходитися і коли вони будуть застосовані. Тому, відповідно, треба казати про те, що ворог це розуміє і шукає неочікуваності для наших систем протиповітряної оборони, вибирає складні маршрути. Так, відповідно, зменшилась кількість кінжалів, але у них є, наприклад, зараз можливість застосовувати старі «Онікси» або більш сучасні циркони. Циркон, до речі, насправді є гіперзвуковою ракетою, відмінно від кінжалу, який, в принципі, має таку велику швидкість виключно за того, що він перший ступінь розгону виконується літаком. Відповідно, знову таки треба казати про те, що якщо ми кажемо про запуск з Міг-31, то умовно 5 ракет запустив Міг-31, йому потрібно капітальний ремонт двигуна, тому що він не передбачав такої активної експлуатації в такому режимі. Тому, в принципі, тут ворог шукає рішення, які дозволять бути неочікуваним для наших систем протиповітряної оборони. Подивіться уважно карти прольоту ракет, і деякі вони розтягують кут заходу ракет для того, щоб ускладнювати роботу, наприклад, системам Петріотів. Тому що Петріота система радіолокаційна має лише направленої дії засіб радіолокації. До речі, зараз одним із напрямків, яким займається компанія, це створення системи радіолокації, обертової радіолокації на 360 градусів. І, до речі, Польща залучена як один із підрядників виготовлення деяких систем до Петріотів, залучена до цього питання. Тому, в принципі, тут треба казати про те, що ворог розуміє, де розташована наша система протиповітряної оборони, шукає слабкі місця і вирішив вийти з режиму колосального навантаження, але ж знов-таки це не відміняє можливість застосування знов-таки чергово великої кількості стратегічної авіації, «Іскандер-К», калібрів і так далі. Але він зараз точково намагається бити по Києву для того, щоб створити суттєвий тиск саме на цивільне населення, вибиваючи виробничі потужності, можливо, наші виробничі потужності, б'ючи по наших складах, тобто розуміючи те, що ми йому вибиваємо набагато більше, в принципі, і знов таки ми то готові вже на 5-й рік війни до таких дій з боку ворога. Росіяни не готові, і тому вони намагаються створити теж якусь картинку для свого телебачення, що буцімто вони роблять удари помсти. Зранку 26 липня у Кривому Розі лунали вибухи, і було зафіксовано, що атакували реактивними дронами російськими місто, і, зокрема, на жаль, в торгівельний центр було влучання. Ми зараз говоримо про те, що ці реактивні дрони – це велика проблема для нашого протиповітряного захисту. Вони швидкі, вони доволі смертоносні. Що можна сказати про зміну характеристик цих дронів і наскільки їх стало більше під час запусків? Давайте почнемо з того, що швидкість дрона, в принципі, дорівнює плюс-мінус крилаті ракети. Відповідно, треба казати про те, що в нас є, в принципі, інструменти, які можуть протидіяти, але водночас треба казати про те, що нам треба повертатися до того питання, про яке я постійно
понад 3 роки наголошую в усіх ефірах щодо створення маловисотного радіолокаційного поля за рахунок засобів радіолокації, які можуть виявляти будь-які повітряні цілі на малих висотах, незалежно від їх швидкості прольоту. Тому що якщо ми кажемо про протидію шахедам на ДВСі, ми навчились візуально їх сприймати, ми навчилися їх по звуку детектувати, і відповідно навчились навіть по звуку їх перехоплювати за рахунок того, що там на тріангуляції ми розуміємо точно приблизне місце знаходження цього шахеду. Треба побудувати якісні очі, які будуть працювати незалежно від погодних умов, тому що зараз буде осінь прийде, у нас буде знов тумани, у нас буде низька хмарність, у нас буде дощ. Ми не зможемо працювати оптичними системами виявлення і протидії. Нам буде це складно робити навіть французькими талісами, які теж в характеристиках зазначено, що вони можуть бути мало ефективних в умовах туману або поганих метеоумов при великій вологості. Тому тут треба казати про те, що нам потрібно побудувати систему радіолокації. До речі, це чим я займаюся. Ми розробили низку своїх радарів, які дозволяють нам виявляти на відстані 15 кілометрів на висоті до 3 кілометрів будь-які повітряні цілі, незалежно від швидкості польоту. Ну, знов таки, ми кажемо про аеродинамічну, ми не кажемо про гіперзвуковиці. Але побудувавши систему маловисотного радіолокаційного поля з великою кількістю таких радарів, ми зможемо прогнозувати траєкторію польоту, ми можемо супроводжувати цілі і, відповідно, діяти на випередження, тому що не проблема перехопити повітряну ціль з зустрічним курсом. Це проблема, коли у вас немає точної координати і розрахунки балістичного, де знаходиться повітряна ціль. Коли у вас є чітке розуміння і ви супроводжуєте повітряну ціль в небі, ви можете її перехоплювати, хоч заходячи в задню полусферу, хоч в передню полусферу, хоч зверху, хоч знизу. Тому, відповідно, треба казати про те, що такий прорахунок можливий лише за рахунок створення великої кількості засобів радіолокації. На жаль, те, що ми використовуємо, це більшість західних зразків. Те, що є, воно не надає точну координату, там є похибки. Відповідно, треба казати про можливості радарів, які працюють в певних діапазонах, які дозволяють і виявляти, і супроводжувати. Тобто працювати в режимі огляду і, відповідно, після виявлення повітряної цілі супроводжувати. І при цьому треба казати про те, що ці радари повинні працювати з великою кількістю повітряних цілей, тому що ми бачимо, що ворог застосовує велику кількість, навіть пролітаючи в тандемі для того, щоб не були помітні на засобах радіолокації, відповідно, треба казати про те, що такі засоби повинні виявляти велику кількість цілей і супроводжувати велику кількість цілей. Тоді можна казати про ефективне застосування дронів-перехоплювачів, яким навіть можна не ставити камеру, тому що ми зможемо працювати в режимі радіолокаційному, і, відповідно, камера буде лише потрібна на останньому етапі, на останніх там last mile на 50 метрів, коли вона його захопить, і лише буде візуальне підтвердження те, що шахед знищений. Тому швидкість шахеда, в принципі, якщо казати про побудову класичної системи протиповітряної оборони, не впливає на можливості протидії. В даному випадку ми знаходимося в такій ситуації виключно до того, що у нас недостатньо засобів радіолокації, які могли би допомогти нашим військовим ефективно працювати. Я пам'ятаю, я думаю, що це очевидний факт, що велику частку на себе збиття дронів в певний період взяли дрони-перехоплювачі. І якраз інформація про те, що швидкість цих дронів-перехоплювачів недостатня. Тобто складно, тут уже все складно збивати якраз ці реактивні БПЛА російські через те, що це треба бути дуже талановитим вже пілотом, так, аби ефективно знищувати такі цілі. Чи можемо ми говорити, що якраз для, наприклад, такої складової нашої ППО, як дрони-перехоплювачі, це наразі виклик? Безумовно, це виклик. Якщо ж ми знов-таки треба зрозуміти час підльоту до повітряної цілі, яку треба знищити. Якщо у нас ми знаємо, що у нас з азіму там 118 іде шахед, і відповідно ми знаємо, що до нього відстань близько 10 кілометрів. Відповідно, ми підіймаємо дрон-перехоплювач і йдемо зустрічним курсом, і відповідно можемо перехопити його в такому режимі. Знов таки тут треба казати про те, що ж велика швидкість все одно дозволяє нашим дронам перехоплювати. Наприклад, якщо дрони розташовані пускові установки для систем перехоплення, тобто для цієї ж
пускові установки з цими дронами, розкидані по території, знаходяться в спеціальних боксах і звідти злітають, і коли є загроза найближча до цього чи іншої пускової установки. Тут філософію потрібно змінювати. Ми обмежені в кількості дронів-перехоплювачів, ми обмежені в кількості засобів радіолокації. Відповідно, ми обмежені в кількості пілотів, які можуть працювати якісно. Тому тут ми кажемо про те, що нам це треба активно масштабувати, і знов таки треба казати про вдосконалення деяких систем, тому що ми досі на руках доводимо дрон-перехоплювач до дрона шахеда для того, щоб його знищити. Цей процес повинен бути автоматизований. Тобто, коли засіб радіолокації надає чітку координату і точку упередження, туди саме в то місце летить дрон-перехоплювач, оператор лише контролює процес виконання задач, не пілотує їм. Давайте пригадаємо, в чому різниця від наших старих радянських літаків, винищувачів і, наприклад, тих сучасних, які ми отримуємо і будемо отримувати. Це можливість пілоту не робити критичних помилок навіть в режимі стресу. Тобто ми кажемо про те, що літак розуміє, як скоординувати дії пілоту. Відповідно, треба казати про те, що ми повинні вийти з режиму пілотування дронів-перехоплювачів і перетворити їх в умовно на ракети протиповітряної оборони, просто дешевий засіб знищення, який буде працювати по повітряних цілях за рахунок того, що цілі вказівки. Тобто є таке розуміння в протиповітряної оборони, яке командне наведення, коли безпосередньо засіб радіолокації надає точну координату і постійно наводить ракету на ціль. І на фінал хочу вас запитати про успішне влучання сил оборони. Зокрема, дрони сил спеціальних операцій уразили Тюменський НПЗ днями. І це, як на мене, фантастично, тому що ми говоримо про розташування об'єкта за понад 2000 кілометрів від кордону з Україною. І навіть є інформація, що він був захищений антидроновими сітками. А наскільки ось, зокрема, така атака є свідченням нового рівня, на який ми виходимо, так, і тих ефективних результатів, які демонструємо? У нас є задача збільшувати відстань роботи наших ударних безпілотників, і понад 4000 кілометрів і 5000 кілометрів. Принаймні, у мене є бажання, щоб нарешті позбавили Росію єдиного МС-21, який показує Путін кожні 3 роки і розповідає про велике його масштабування. Але знов таки давайте повернемось, мабуть, до ключових подій, які відбулися. Якщо ми кажемо вже про успішність ударів, то це завод в Кірові. Це один із важливіших заводів для Російської Федерації, який виготовляє велику кількість комплектуючих для балістичних ракет і для крилатих ракет. Давайте пригадаємо також удар в Воткінський завод, давайте пригадаємо Волгоград, давайте Кремній ЄЛ згадаємо. Тобто ми системно вибиваємо деякі можливості Росії щодо будівництва крилатих і балістичних ракет. Оце, на мій погляд, мабуть, найкраще, що ми зараз робимо. Безумовно, треба вибивати і далі нафтову галузь, треба вибивати ці складські приміщення, тому що це напряму впливає на росіян, і вони розуміють, що СВО повертається до них. Але водночас треба казати про те, що саме такі удари позбавляють ворога можливість робити масований обстріл. Давайте пригадаємо удар по Енгельсу, коли літак Ту-95 МС знаходився споряджений, вже готовий для предислокації в якийсь із російських аеродромів для того, щоб потім бути залученим до масового обстрілу, був знищений силами оборони України. Відповідно, треба казати про те, що і далі треба тиснути. Але треба не забувати, знов таки, давайте пригадаємо, що на території Білорусі знаходиться близько 14 підприємств, які виготовляють електроніку для Російської Федерації. Тому я постійно наголошую, що не треба дивитися, що там західного знаходиться в ракетах або в шахедах, або інших засобах. Треба дивитися, щоб там було цього менше російського або білоруського. І це, правда, буде наближати нас до того, що ми будемо більш захищені і зможемо більш успішно атакувати територію противника. Пане Анатолію, дякую вам надзвичайно за час на цю розмову і вашу експертну оцінку. Анатолій Храпчинський, директор з розвитку оборонного підприємства, офіцер повітряних сил у резерві. Говорили про, насамперед, те, як Російська Федерація застосовує балістичні ракети, про те, як вони почали використовувати по столиці та області об'єкти, озброєння, яке по суті своїй є засобами протиповітряної оборони. Насамперед я кажу про С-400 і про те, яких труднощів це завдає для нас, для жителів, які недалеко проживають від, на жаль, кордону з Російською Федерацією. Ну і також про реактивні дрони, які також противник активно застосовує зараз під час повітряних атак. Стежимо і надалі за темою, яка стосується фронту
фронту. Але поки що поступаємось новинам і за деякий час повернемося. Підтримай тих, хто тримає ефір. Одна підписка і незалежна журналістика триває. Долучайтеся до спільноти за посиланням під відео. Радіо НВ. Ми пояснимо все.